Перший цього року випуск відбувся сьогодні у Національній академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. Дипломи бакалаврів і спеціалістів отримали 156 військовослужбовців, офіцерів і цивільних фахівців. Старшина Божена Назаркевич проходить службу у Львівському аеропорту. Дівчина каже, теоретичні і практичні знання, здобуті під час навчання, стануть їй у нагоді в роботі. Бажаю бути офіцером, продовжувати далі служити Україні. Я вважаю, що жінки також повинні служити на кордоні, вони на кордоні відіграють свою роль. Тобто це не є суто чоловіча професія. За 25 років існування випускниками вишу стали понад 10 тисяч офіцерів-прикордонників. Перший випуск цивільних спеціалістів, перекладачів, юристів та інженерів відбувся 4 роки тому. Цьогоріч в академії планується 2 випуски, це перший. Другий буде проведено по закінченню весняного семестру. Там теж буде випускатись порядка 70 офіцерів оперативно-тактичного рівня та 190 молодих лейтенантів. На сьогодні третина викладачів вишу пройшла ротації у зоні АТО. Нинішні випускники очолять штаби на найбільш відповідальних ділянках державного кордону. Ірина Аріон, Юрій Чорний. Новини Поділля. Центр. Заступника начальника однієї із виправних колоній Хмельниччини затримали зміченими купюрами на автовокзалі у Шепетівці. Про це повідомили у прес-службі прокуратури Хмельницької області. За інформацією прес-служби, за версією досудового слідства, керівник колонії через свого заступника вимагав 3 тисячі доларів від родички чоловіка, засудженого за вбивство. За ці гроші посадовці обіцяли в'язню умовно-дострокове звільнення. Начальника колонії співробітники СБУ затримали у службовому кабінеті. Готується клопотання щодо обрання посадовцям міри запобіжного заходу. Наразі відкрито кримінальне провадження. Житель Славути Анатолій Казіміров про борги місцевих водопостачальників за електроенергію чує не перший рік. З січня, каже, перспектива лишитися без води стала особливо загрозливою. Звичайно, ми не помремо від спраги, тому що біля Славути є джерела, але ми настільки привикли користуватися водою, що без цього вже, скажімо так, як без світла, без тепла, без електроенергії. Директор місцевого водоканалу Дементій Збаровський розповідає, наразі у комунального підприємства борги перед енергетиками близько 2 мільйонів гривень. Заборгованість, за його словами, утворилася через те, що від січня з держбюджету не надійшла компенсація за пільги та субсидії. Нам за січень і лютий місяць заборгували пільги субсидії на 2 мільйони 323 тисячі. За це складає, що ми не розрахувалися боргами за РЕМ, за взяту електроенергію. Нам приносять попередження. Було попередження нам на 19 число на відключення електроенергії повністю всього водоканалу. Це призведе до того, що підприємства, школи, дитячі садочки, всі остануться без водопостачання і без водовідведення. Славутські енергетики розповідають, борги у водоканалу накопичувалися від 2015 року. У вересні ж 17-го, після підписання між місцевими енергетиками та комунальниками угоди про реструктуризацію, заборгованість почала зменшуватись. У січні 18-го цей процес призупинився. Із необхідної суми за перший місяць року водоканал сплатив лише 35%, коментує директор Славутського району електромереж Олександр Гетьман. 562 тисячі за використану електроенергію за січень місяць і 250 тисяч гривень по реструктуризації боргу. Значить, було проплачено тільки 361 тисяча з цієї всієї суми. І знову у нас виріс борг на 451 тисячу, добавився до того, що був. Для вирішення проблеми зверталися до Міністерства регіонального розвитку, прем'єр-міністра та президента, запевняє заступниця Славутського міського голови Тетяна Солоха. Додає, відповіді наразі не отримали. 2 мільйони 300 тисяч пільги і субсидії, які держава заборгувала за січень і лютий місяць. Заборгованість за електроенергію майже 2 мільйона. Це нам тільки віддайте пільги і субсидії сьогодні, і ми розрахуємося. Нема проблем розрахуватися. Нині ситуація із накопиченням комунальниками боргів відбувається і в інших містах Хмельниччини, коментують у ПАТ «Хмельницькобленерго». Визнають, це пов'язано також із збільшенням тарифів у 2018 році. Разом з тим, відключень підприємств від електроенергії через заборгованість нині в області не було. Світлана Русіна, Олександр Горішевський. Новини Поділля. Центр.
З 833 хмельницьких багатоповерхівок сформували 11 лотів. Робили це управлінці житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради, керуючись територіальним принципом. Нині очікують пропозицій від компаній-управителей, а це управляючі муніципальні компанії, що були ЖЕКами, та приватні профільні структури. Розбили по різній кількості будинки для того, щоб могла війти і крупна управляюча компанія, і мілка, щоб не було дискримінації там по відношенню до управляючих компаній. У нас вже були пропозиції з приватних управляючих компаній інших міст, навіть одна з-за кордону, які там хотіли би війти на конкурс. В умовах конкурсу прописано критерії, за якими обиратимуть переможця. Оцінка буде проводитись як за ціною з надання послуг, так і за наявністю технічної бази, за наявністю досвіду. 7 хмельницьких управляючих муніципальних компаній готують документи до участі в конкурсі. Директор УМК «Центральна» Олександр Талішевський розповідає, що претендуватимуть на обслуговування тих 200 будинків, якими опікуються зараз, і пропонуватимуть на конкурс той самий перелік послуг, що надають нині. Планують покращити їх якість, узгоджуючи тарифи з ринковими цінами. На сьогоднішній день тариф, середній, значить, по Хмельницькій, він, можна сказати, один із найнижчих в Україні. Це 2 гривні 4 копійки тариф, який розробляється на сьогоднішній день. Він включає вартість тих матеріалів на обслуговування і поточний ремонт будинків, які існують на сьогоднішній день. І тому вартість буде порядка 4 гривень. Хмельничанка Валентина, що мешкає у багатоповерхівці на Завадського, 38, зізнається, що не у захваті від послуг ЖЕКа, який обслуговує їхній будинок, та додає, не вірить, що тут сформують ОСББ. Там не створюється, тому що багато пенсіонерів, вони не согласні. Стояло питання, вже збиралися, не согласні. Третина хмельницьких багатоквартирних будинків створила ОСББ чи приєднались до вже існуючих. Нині у місті їх 350, каже керівник громадської організації Рада голів ОСББ міста Хмельницького Богдан Малінський. Більшість із них створені у новобудовах, констатує Малінський. У Грушівках це рідкість. На жаль, в старих будинках, в старому житловому фонді не створюється зараз багато ОСББ. Розкрити конкурсні пропозиції планується 27 березня, а вже 6 квітня назвати компанії, які саме обслуговуватимуть хмельницькі багатоповерхівки. Проведення конкурсу із визначення управителів для багатоквартирних будинків – вимога законодавства, роз'яснює юрист Дмитро Левицький. Із червня 2018 року послуги з утримання будинків споруди прибудинкових територій, тобто це, власне, та послуга, яку на сьогоднішній день надають ЖЕКи, її як окремої послуги не буде. Це буде складова послуги з управління. Наталя Сідова, Володимир Саприкін, Андрій Лазарук. Новини Поділля Центр. Пам'ятки архітектури – млини єврейських купців 18 століття. Вони були ідентичні. Один зберігся в первинному вигляді, інший перебудовували. Тут була то лазня, то кафе. Відколи будівлю продали приватному підприємцю, вона знову змінила вигляд, а впритул добудовано магазин. Місцевий житель Микола Холод каже, ця крамниця – улюблена в Меджибужі. Бо вона розташована тут так вигідно, гарно. Тут ходять навіть з інших районів Меджибужа і Трибухівки сюди ходять. Поспілкуватися з власником не вийшло. Його не було в магазині. І поки він не зателефонував телевізійній групі за номером, який ми лишили для контакту. У тому, що підприємець обіцяв реставрувати млини, повернути йому первинний вигляд, переконує Сергій Шпаковський, спеціаліст із охорони таких пам'яток та член міжнародної організації захисту пам'яток ІКОМОС. Спілкувалися близько 5 разів. Ось, і під час обстеження, під час складання актів, і, на жаль, він не розуміє, що це дійсно історичне надбання, йому попало в приватну власність. У селищній раді кажуть, впливу на цього приватного підприємця не мають. Споруду він придбав законно років 20 тому. Перебувати в приватній власності такі пам'ятки теж можуть за законом. Заступниця селищного голови пояснює, приватний бізнес Меджибужі розвивається кволо, тому кожну підприємницьку ініціативу влада вітає, каже Юлія Карбовська. Людей, які готові вкласти свої кошти зараз в такий складний час, не дуже багато. І ми дійсно боремося за всіх, хто хоче розвивати нашу територію. Директор Державного історико-культурного заповідника Меджибіж Олег Погорілець переконаний, селище приречене стати туристичним центром. Весь Меджибіж, все містечко має бути таким туристичним центром не тільки нашої області, не тільки України, а міжнародним.
Та для втілення планів із розвитку туризму потрібна пристойна інфраструктура, каже директор заповідника. Бо ті 1200 туристів, які приїздять сюди на уікенд, не мають де жити і харчуватися. Приватний підприємець Андрій Дмитренко запевняє, радий був би розвивати своє селище та свій бізнес, але втрапив у халепу. У 2007 році чоловік зібрався будувати кафе поблизу колишнього гостинного двору або ж торгового ряду. На його ділянці оця споруда в документах звалася руїною. А в 2013-му виявилося, що руїна – це шмат торгового ряду, пам'ятка архітектури, яку треба охороняти, берегти і реставрувати. Що тепер робити, підприємцю невтямки. Андрій Дмитренко говорить, грошей на реставрацію наразі немає. А в Свято-Троїцького кафедрального костелу 17 століття власника немає. Науковий співробітник заповідника Межибіж Віктор Вєтру переконаний, рештки костелу можна укріпити та зробити його безпечним для відвідувань туристів. Можна провести протиаварійні роботи, зробити його безпечним для відвідувачів. Кам'янчанка, представниця громадської організації «Охорона пам'яток історії, культури і архітектури» Валентина Магілат, ділиться досвідом і каже, вихід є. Безхозні пам'ятки спочатку треба офіційно оформити, а потім можна продавати чи виділяти на ремонт гроші. Це має змінитися. Не можу поставити оцінки. Бездіяльність, ми винні всі у цій бездіяльності. І розробник стратегічного плану розвитку туризму в Меджибожі Олег Погорілиці з однодумцями, і заступниця селищного голови Юлія Карбовська та спеціалісти селищної ради намагаються дійти згоди задля спільного результату. Ми тільки за те, щоб розвивався і туризм, і покращилась і інфраструктура. Світлана Поробок, Іван Мовчан, новини Поділля Центр. Друге слухання справи секретаря Хмельницької міської ради Михайла Кривака перенесли. Представник посадовця Михайло Осташ заявив, йому необхідно ознайомитися з матеріалами справи. Сам же чиновник на судове засідання не з'явився через стан здоров'я. Нагадаю, секретаря Хмельницької міської ради Михайла Кривака затримали патрульні в ніч проти 16 січня у мікрорайоні Ракове. На чиновника склали протокол за керування транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння. Тоді посадовець повідомив, повертався додому з ресторану та нетверезим себе не вважає. Наступне засідання суду відбудеться 26 лютого у другій половині дня. Ще живий, бачите? У Хмельницькому міськрайонному суді розглядають скаргу Івана Покотила. За ґратами він третину свого життя. Чоловіка визнали винним у замовленні вбивства 5 громадян Латвії. Вони, за версією слідства, приїхали до Кам'янця-Подільського вимагати від Івана Покотила повернення боргу. Сам ув'язнений 20 років шукає докази невинуватості. Каже, минулоріч за допомогою адвоката виявив в обласному архіві зниклий том справи. У документі запевняє свідчення правоохоронних органів Латвії про те, що Іван Покотило не боргував тамтешнім банкам, а отже, мотиву для скоєння злочину не мав. Тільки після того, як Олександр Валерійович мені сказав, що документи відправили, поїхав сам, перефотографував справу і знайшов 15-й дом. А в цьому 15-й домі всі процесуальні документи, там не думайте, що там щось інше, там протоколи допитів, меморіальні рахунки, все те, що торкається моєї діяльності. Я не був якимось таким, я був бізнесменом, я ж не ходив, не ворував. Правозахисник Івана Покотила Олександр Білошкурський розповідає, до зникнення матеріалів з Латвії могли бути причетні працівники тутешніх правоохоронних органів. Тому із заявою про перевищення повноважень конкретними службовими особами Іван Покотило у січні 2018 року звернувся до Хмельницької місцевої прокуратури. А там, за словами захисника, відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань не внесли. Тому, каже Олександр Білошкурський, його клієнту і довелося скаржитися до суду. На даний момент йому не прийшло повідомлення про те, що дана заява була зареєстрована в порядку, передбаченому кримінальним процесуальним кодексом. І тому він скаргою відповідно звернувся до суду для того, щоб дана заява була зареєстрована і розпочато досудове розслідування по даним злочинам. Представник Хмельницької місцевої прокуратури Дмитро Ковалевський на засіданні повідомляє, відомості про кримінальне правопорушення внесли 20 лютого. Саме за тою статтею, про яку у січні повідомив Іван Покотило, без зазначення осіб, що могли бути причетними до скоєння злочину. Після перевірки та встановлення всіх об'єктивних обставин вчинення даного правопорушення буде прийнято рішення про те, ким дане правопорушення було вчинено, якими особами. Захисник довічника наголошує, відомості внесли не протягом 24 годин після заяви, а за місяць і лише за статтею перевищення службових повноважень. Та додає, доповнення до заяви, зроблене цього тижня, не врахували. Йдеться про такі статті, як недбалість та зловживання владою. Внесли по самі м'якій статті,
статті по частині першій, а інші статті не внесені. Тобто фактично відбулося приховування тих злочинів, про які ми зазначаємо. Тому що документи пропали, вони далі можуть бути скриті і докази знищені. Суд у задоволенні скарги із внесеними доповненнями відмовляє. Рішення оскарження у суді другої інстанції не підлягає. Доповнення слідчого судді не віднесено право зобов'язувати прокурора вносити до ЄРДР відомості про осіб, яких не повідомлено про підозру. Окрім цього, зі змісту заяви покотило не бачається вимога внести відомості відносно конкретних осіб. Таке рішення викликає невдоволення представників громадських об'єднань «Майдан громадський контроль» та люстраційний комітет. Вони ініціюють звернення до поліції. Поки правоохоронці їдуть, 9 конвоїрів виводять Івана Покотила із залу суду. Довічник повертається у СІЗО, а захисник від його імені передає у поліцію заяву про приховування злочину. Світлана Русіна, Володимир Паламар, новини Поділля, Центр. Олег Чевелюк з Білогір'я двічі був у зоні АТО. За рік перебування на Сході, розповідає боєць, здоров'я у нього не додалося. В умовах війни почали псуватися зуби. Поганий уход за ними. Нестача води, не вистачає вітамінів і погане харчування. Військовий Сергій Заєць з Хмельницького району теж почав лікувати зуби, щойно повернувся із зони АТО. Там, образно можна сказати, на це немає часу. Щодня до обласної стоматполіклініки звертаються щонайменше троє військових. Лікар-терапевт Любов Зуєва каже, через антисанітарію в умовах військових дій у таких пацієнтів схожі проблеми. Хлопці кажуть, що навіть п'ють воду таку, чуть не з луж. Проблема в тому, що, по-перше, дуже сильне запалення ясень на пластування зубні і дуже велика втрата зубів. Ну і це все треба заміщати. Встановлювати зубні протези учасникам АТО в цьому році, як і торік, будуть безкоштовно. В області діє спеціальна бюджетна програма, каже директор департаменту охорони здоров'я Яків Цуглевич. Гроші виділять навесні. На зубопротезування в минулому, в 2017 році, виділено було 740 тисяч гривень. Пройшли зубопротезування 212 учасників АТО. На цій сесії, яка буде в березні 2018 року, запланованого також ту суму 740 тисяч. В обласній стоматполіклініці, яка буде розпорядником цієї суми, грошей чекають. І поки записують бійців, які потребують протезування, у чергу. Зараз у списку 324 військових. Кожен, переконує головний лікар стоматологічної поліклініки Микола Романів, сам обирає, з якого матеріалу буде протез. Програма передбачена, що зуби можна робити із дорогостоящих металів, тобто металокераміка, металопластмаса. Ну, молоді хлопці, вони це і бажають, тому то, щоб кошти трошки розділити на довше, на більше людей, то ми стараємося наперед ставити білі зуби, тобто кераміку, металопластмасу, а ззаді вже там постараємося такі трошки простіше робити зуби. 90% військових, які звертаються до стоматологів, потребують протезування, каже Микола Романів. Решта обмежуються лікуванням, яке теж безкоштовне. Витрати на знеболювальне та матеріали для пломбування обласна стоматполіклініка бере на себе. Вікторія Паламар, Володимир Паламар, новини Поділля, Центр. Монтажник Руслан Данько встановлює GPS-трекер в одному з хмельницьких тролейбусів. Обладнання буде розміщене під панеллю у кабіні водія. Працюватиме автономно і не вимикатиметься при відключенні електрики. GPS-трекер зв'язуватиме цей тролейбус зі спутником. Під'єдную живлення від тролейбуса до GPS-трекеру. Тут є дві виносні антени, воно передає сигнал GPS-у, з спутником зв'язується і відбиває точку на карті. І GSM-сигнал, який передає мобільні дані. Тролейбус, у якому встановлений такий трекер, хмельничани зможуть побачити на екрані свого мобільного. Для цього треба завантажити додаток під назвою «Дозор Сіті». Зараз він працює, але в тестовому режимі. Ним користується житель Хмельницького Олексій Ковтун. Каже, стежити онлайн за рухом громадського транспорту зручно. В пам'яті героїв я там живу в тому районі. Тобто я вже орієнтуюся, коли мені варто вийти. Я бачу, що там тролейбус, той, що мені потрібен, знаходиться на Катіоні. Це приблизно десь хвилин йому доїхати до цієї зупинки. Я вже собі можу там десь трошки і попити чаю.
Монтажники повністю завершили встановлення GPS-трекерів у хмельницьких тролейбусах і комунальних автобусах, розповідає директор електротрансу Віктор Паламарчук. Тепер кожна одиниця транспорту, яка виїжджає з депо, буде позначена точкою на карті. На балансі на сьогоднішній день нараховується 115 тролейбусів плюс 7, які зараз найближчий час мають прийти новенькі, і порядка 100 тролейбусів, які на сьогоднішній день облаштовані трекерами для того, щоб можна було відслідковувати рух на тому чи іншому маршруті. Відстежувати рух комунального транспорту будуть не лише пасажири, а й диспетчер Артем Закарян. На його моніторі позначений кожен тролейбус та автобус. За потреби він може в режимі онлайн відкоригувати маршрути. Можу змінити маршрут тролейбуса, можу його зняти з лінії, якщо він, наприклад, з'їхав, його треба звідси забрати. Наприклад, якщо в якомусь районі на лінії там два тролейбуси зламалися, ми можемо з іншого туди перемістити. До кінця тижня GPS-трекери мають з'явитися і в маршрутних таксі. І приватні, і комунальні перевізники встановлюють їх за власні кошти. Вартість одного трекера – 2700 гривень, плюс щомісячна абонплата у розмірі 110 гривень. Щодня на маршруті в нас випускається в середньому 470 одиниць техніки. Крім того, ще йде обладнання резервних транспортних засобів. Загальна кількість, яку ми при собою поставили, це 500 одиниць техніки повинна бути під'єднана до системи GPS-навігації. Повноцінно система GPS-навігації у громадському транспорті Хмельницького має запрацювати з 1 березня. Вікторія Паламар, Юрій Чорний. Новини Поділля-Центр. 24 лютого у Хмельницькій обласній філармонії розпочався міжнародний фестиваль камерної музики «Камерфест». Участь у ньому беруть музиканти із 8 країн. На відкритті фестивалі поряд з музикою Шуберта і Шумана звучали увертюри до опери «Тарас Бульба» Миколи Лисенка. Загалом у програмі фесту як світова класика, так і твори українських композиторів. Це вже 9-й фестиваль, передювілейний наш камерфест. І як завжди традиційно в камерфесті буде звучати дуже багато української класичної та сучасної музики, академічної, звичайно. І дуже широка палітра гостей в цьому році у нас на камерфесті. У нас учасники з 8 країн, причому дуже висококваліфіковані музиканти, дуже такі відомі музиканти. І це наша гордість. Я думаю, що камерфест справедливо є однією з візитівок нашого міста в мистецькій палітрі України.